Від пологів і до перших днів життя кожну новонароджену дитину супроводжує лікар-неонатолог. Він розпізнає, класифікує та лікує захворювання та патології, що виникають під час вагітності, розвитку плода та новонародженого. Неонатолог визначає, контролює та приймає необхідні медичні заходи при недоношеності, вроджених вадах, дихальній недостатності, інфекційних, нервових та обмінних захворюваннях. Цих спеціалістів високо цінують у всьому світі та в Україні, однак для пологового відділення Мукачівської ЦРЛ такі фахівці жодного значення чомусь не мають. Дуже мене болить це питання і ця тема, тому що до 1 квітня в Мукачеві в лікарні існувало відділення неонатології. Це відділення, де працюють дитячі лікарі, дитячі медичні сестри, які займаються і опікуються дітками після народження. Не знаю, з чим це зв'язано. Одні кажуть, що реформа, інші, що якась оптимізація. Ну, покращення, по крайній мірі, я не бачу. На посаді лікаря-неонатолога у Мукачівській ЦРЛ пані Вікторія пропрацювала 30 років. Майже 10 років на посаді лікаря другого етапу недоношених дітей. У 2000 році її призначили завідуючою відділення неонатології. А в серпні 2020 року, за 3 роки до офіційного виходу на пенсію, каже, підпала під скорочення. Бути завідуючою в такому відділенні – це досить велика нагрузка, досить велика відповідальність. Тому що, крім того, що я займалася лікувальною роботою, велика була нагрузка адміністративна. Дивилися канцелярно діток, які народилися хворими, недоношені дітки були. Займалася переводом, організацією. Багато разів приходилося вночі приїжджати на роботу, на вихідних, своїм транспортом. Вночі не спиш, тому що дзвінки від колег за порадою, сім'я не спить. Ну, але це мене, я дуже люблю свою професію. І це мене, скажімо так, не утруждало. Але з 1 квітня, після початку, скажімо так, озвучення реформи Супрун, чогось порахували, що відділення неонатології треба зменшити, скажімо так. Перша хвиля скорочень у пологовому відділенні Мукачівської ЦРЛ, розповідає жінка, відбулося 1 квітня 2020 року. Тоді із 22 медсестер звільнили 12. З 10 посад молодших медсестер залишилося 5. Також було звільнено одного лікаря. Друга хвиля скорочень відбулася у серпні. Із 6 лікарів знову 2 звільнили. Цих 3 колег, які залишилися, одна захворіла на ковід, і залишилися 2. І вони вже тепер тиждень працюють в режимі не знаю якому. 2 лікаря забезпечують цілодобовий пост. Ну, це нонсенс, це важко фізично, це важко морально, ну, це взагалі нереально. Я думаю, що ніде в Україні немає такої ситуації з неонатологією. Як хочуть реорганізувати чи реформувати, тому що я читаю, що адміністрація говорить про те, що вони хочуть неонатологічну службу покращити, що є, це є пріоритет. Взагалі акушерство, гінекологія і неонатологія – пріоритет в забезпеченні. Ну, ніякого пріоритету на сьогоднішній день я не бачу. Жінка розповідає, дуже важливо своєчасно діагностувати патологічні стани в перші години життя дитини для надання спеціалізованої допомоги та її транспортування в лікувальний заклад вузького профілю. Після народження неонатолог має оглянути дитину, виявити симптоми якихось захворювань або відхилень. Особливо таких, що у майбутньому можуть призвести до хронічних хвороб малюка або взагалі спровокувати інвалідність. Неонатолог обов'язково має перевірити загальний стан дитини, роботу всіх органів малюка, оглянути шию і голову, живіт, легені, серце, м'язи, статеві органи та суглоби. Скорочення таких спеціалістів ставить під загрозу життя та здоров'я новонароджених. Чому в Мукачеві не потрібне відділення неонатології? Чому за рахунок кваліфікованих лікарів влада економить? І чи доречна ця економія? Кому вона на користь?